Луцький міський голова Микола Романюк під час зустрічі з журналістами повідомив, що поки керівництво обласного центру не може домовитись із НАК «Нафтогаз України» про відновлення подачі газу. Як наслідок, тисячі лучан на невизначений термін залишилися без гарячої води. Зі слів Луцького міського голови Миколи Романюка, нині без гарячого водопостачання 70% українських міст, де ці послуги надають централізовано. Я розмовляв з першим заступником голови «Нафтогазу», просив хоча б, скажімо, дати нам певний ліміт на обласну лікарню дитячу, на пологовий будинок, на міську лікарню клінічну, на наш госпіталь, на будинок дитини, на жаль, він сказав, що ні в яку. Така позиція «Нафтогазу» це є, я рахую, неправильна, не державницька. Наразі лучани боргують за теплопостачання комунальним підприємствам більше 50 мільйонів гривень. Зі слів Миколи Романюка, щоб розрахуватися з «Нафтогазом», необхідно 10-11 мільйонів. Відтак міський голова звернувся до лучан, аби якомога швидше сплатили заборгованість. Інакше міська влада змушена буде вдаватися до кардинальних заходів. Всі, хто мали можливість оформити субсидію, оформили. Всі, хто хотів реструктуризувати свою заборгованість, реструктуризували. Тобто залишились ті, які мають кошти, але не платять. Буде відключатися вода повністю в кімнати, будуть перекриватися в туалетах, буде каналізація перекриватися, я кажу, як є. Будуть, якщо в разі незнаходження спільної мови, буде продаватися помешкання, виставлятися на аукціони, і продаватися буде гаситися за борги. Ця квартира на вулиці Коновальця 1А державними виконавцями виставлена на аукціон. За комунальні послуги теплопостачання тут боргують 35 тисяч гривень. З часом виникне проблема, що вони будуть без житла. Вони до 11 квітня можуть вирішити це питання шляхом погашення боргів, перезитого комунальним підприємством, або ж укласти договори реструктуризації, що дасть можливість підприємствам-стягувачам відкликати до нас з виконання ці рішення судів. В подальшому така практика буде органами державної виконавчої служби проводитися постійно. Буде зроблене призначення субсидії і попробуємо їх включити в розрахунок додатковими відомостями, щоб в цьому місяці пішла на оплату. У Луцьку є три квартири, де борги за теплопостачання давно перетнули межу в 50 тисяч гривень. Більше 40 несплачених тисяч у 25 квартиронаймачів. А понад 300 лучан у графі «Борг» мають цифри від 20 тисяч і вище. Не всі ці люди малозабезпечені. Ми вирішили поцікавитися в окремих боржників, чому вони не платять за послуги і який бачать вихід із ситуації. Прогнозовано, ніхто двері не відчинив. Сусіди боржників не в захваті. Я це знаю, що у нас є такий боржник, але для того є і, мені здається, в нас виконавча влада, щоб вона оце все виконувала. На мою думку, це так. Тому що, скажіть, прошу, що ми маємо жителі під'їзду збиратися і приймати до нього міри? Відсутність гарячої води в Луцьку, Нововолинську і Володимирі-Волинському – одна із тем сьогоднішньої робочої поїздки голови облдержадміністрації Володимира Гунчика до Києва.